подивитись на коровай «Рекордсмен» на театральну площу Тернополя людей прийшло чимало. П'ятиярусний красень, прибраний квітами, милував око перехожих, і не зупинитись біля нього люди просто не могли. Випікали коровай за старовинним українським рецептом. На його виготовлення використали 1050 кілограмів борошна, 2080 яєць, 210 кілограмів цукру, 20 кілограмів солі, 370 кілограмів молока, 90 кілограмів маргарину та 46 кілограмів дріжджів. Мети досягнути вдалося. Диплом Книги рекордів України, ним нагороджується Тернопільська обласна державна адміністрація у зв'язку із встановленням рекорду України. Категорія розміри. Найбільший в Україні коровай. 16 листопада 2012 року у місті Тернопіль під час святкування професійного свята Дня працівників сільського господарства було представлено коровай від аграріїв Тернопільщини. Тернопільський коровай відтепер займе почесне місце у Книзі рекордів України. Останні 3 роки дуже часто мінялися рекорди по корові. Починається від 600 кілограм і закінчується 1500 кілограм. Ну, ще є там різниця, що коровай з частин, отакий, як в нас, випечений з частин, він завжди він важчий і він більший в розмірі, і звичайно, вони рекорди ставляться великі. А якщо коровай без частин випікати, то найвища вага короваю 160 кілограм. Коровай – це символ завершення хліборобського року, який, запевняє влада, був результативним для нашого краю. У 2011 році на Тернопільщині зібрали рекордний урожай зерна – 1 мільйон 900 тисяч тонн. Цього року цей показник ще більший. В Україні торік був 43 центри з гектара, в цьому році знову ж таки 43, але нам ще залишилось збирати майже 30 тисяч тонн кукурудзи, якої ми збираємо по 80 центрів в сухому зерні. Думаю, що урожайність буде складати біля 45 центрів з гектара, і вал хліба буде складати понад 2 мільйони 100 тисяч тонн. Це якраз свідчення того, що дійсно тернополяни вміють працювати і показують приклади, як потрібно працювати на землі. Коровай рекордсмен від аграріїв Тернопільщини, напевно, був справді смачним. Більш ніж 1,5 тонни хліба не стало дуже швидко. Його порізали і роздали усім охочим за лічені хвилини.